Медики Закарпаття прогнозують нестачу інсуліну для діабетиків області вже у третьому кварталі. Медичну субвенцію, яку днями отримала область з державного бюджету, недофінансували на більше як 11 мільйонів. Ми прогнозуємо, що цей дефіцит буде, і його треба вирішувати, знаходити джерела фінансування вже. Тому що ви знаєте, що препарати інсуліну – це препарати, які без яких хворі не можуть жити. Наразі дефіциту інсулін-препаратів нема. Хворі, які раніше можуть звертатися до аптек та отримати необхідні для життя ліки. Однак, якщо кошти не додадуть у повному обсязі, дефіциту таки бути. Адже, як запевняють вода, власних джерел видатків для покриття браку коштів у місцевих бюджетах немає. 32 мільйони 700 тисяч гривень. Фактично, кожного місяця дефіцит виникає близько мільйона гривень і до кінця року він становить 11,2. Лист на керівництво Міністерства охорони здоров'я із проханням збільшити медичну субвенцію. 29 числа наступного ж дня колеги в Міністерстві охорони здоров'я, де буде присутній наш керівник департаменту охорони здоров'я Володимир Маркович. І є сподівання, що це питання буде вирішено. Вода вже відправили звернення до представників Кабміну, аби ті звернули увагу на ситуацію. Чекають позитивного результату, однак вже будують і план дій у разі ігнорування вищезгаданого звернення. Щоб не допустити цей дефіцит, нам потрібно шукати якісь кошти або в місцевих бюджетах, або в обласних бюджетах, або, можливо, це буде дофінансування з Міністерства охорони здоров'я. За регламентуючими документами це може бути співфінансування обласних, місцевих та центрального бюджету. Ну, як вдасться вирішити цю проблему, я думаю, ми побачимо. Нагадаємо, з квітня 2016 року в області запроваджено пілотний проєкт, який передбачає реімбурсацію препаратів інсуліну. Тобто хворі отримують препарати в аптеках за електронними рецептами. Наразі в області понад 6 тисяч інсулінозалежних хворих. Серед них значна кількість і дітей.